Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Минулого року на каналі вийшло відео, де я порівнював Seiko та Tissot. Проте, як я зазначав, зіставляти Tissot і Seiko як бренди не зовсім коректно. Ми можемо порівняти їхні конкретні моделі, але не компанії загалом. Адже Tissot – це лише частина великої швейцарської корпорації Swatch Group. У той час як Seiko – це і є та сама величезна, незалежна корпорація Seiko Group. Саме тому цього року на каналі вийшло порівняння Tissot та Certina – двох брендів, які знаходяться всередині одного концерну. Але з ким реально тоді можна порівняти Seiko? Відповідь досить очевидна – із Citizen. Це інша японська корпорація, яка до слова виробляє не тільки годинники. Це два японські титани з власними мануфактурними механізмами та унікальними технологіями. Тому пропоную розібратися, годинник якого бренду Seiko чи Citizen краще обрати. Як завжди, пропоную почати з історії. Звісно, це досить суб'єктивний параметр, який далеко не завжди прямо відображає сучасну якість годинника. Проте, саме на історичній спадщині більшість брендів сьогодні будує свій маркетинг. І нашим японським компаніям тут є чим пишатися. Історія Seiko розпочалася у 1881 році, коли Кентаро Хаторі відкрив у Токіо невеликий магазин з продажу та ремонту годинників. Згодом це переросло у фабрику Seikosha. Головна фішка Seiko в історії – це пристрасть до першості. Саме вони у 1913 році створили перші в історії японські наручні годинники Laurel. А у 1969 році Seiko назавжди змінила світ, випустивши Astron – перший у світі комерційний кварцевий годинник. Окрім того, перший автоматичний хронограф, перший шестирозрядний цифровий годинник, перший титановий дайвер з водозахистом 600 метрів, перший годинник з сонячною батареєю та GPS. І все це Seiko. Citizen з'явилася трохи пізніше, у 1918 році. І спочатку бренд зародився як інститут розробки годинників Шокоша. Саму ж назву Citizen, що перекладається як громадянин, компанія отримала у 1924 році з подачі мера Токіо. Ідея була філософською – створити розкішний, точний і надійний годинник, який при цьому буде доступний кожному пересічному громадянину. Якщо Seiko часто йшли шляхом інновацій, то Citizen зосередилися на масовій автоматизації та доведенні технологій до абсолютного ідеалу в повсякденному житті. Наприклад, саме вони у 1976 році створили перший у світі годинник на сонячній батареї, який згодом еволюціонував у легендарну технологію EcoDrive. Історичний фундамент в обох компаній монументальний. Якщо Seiko завоювала репутацію бренду, що ламає стереотипи та створює нові правила гри, то Citizen став робити нові технології, які служитимуть більшості населенню за відносно невеликі гроші. У відеопорівняннях ми завжди звертаємо увагу на ще один аспект – корпоративну структуру. І тут варто продовжити з історією, адже з часом і Seiko, і Citizen переросли рамки просто брендів і перетворилися на дві великі корпорації. На моєму каналі вже є окремі два великі відео про кожну з цих імперій. Якщо окреслити картину коротко, то сьогодні Seiko Group – це гігантський конгломерат. Вони не просто збирають годинники, вони повністю незалежні. Корпорація сама вирощує кварцеві кристали для своїх механізмів, виготовляє власні мастила, балансові пружини та електроніку. Ба більше, під парасолькою групи існують окремі годинникові підрозділи – від бюджетних Lorus, Alba, доступних просто Seiko, до люксових Grand Seiko та ювелірних Credor. А паралельно з цим концерн виробляє оптику, напівпровідники, принтери через дочірню корпорацію Epson, в яку, до речі, входить годинниковий бренд Orient. З іншого боку, ми маємо Citizen Watch Co., яка досягла найменших масштабів. Вони побудували імперію навколо концепції глобального постачальника для всієї індустрії. Головний козир Citizen Group – це їхня мануфактура Miyota. Це фабрика, яка забезпечує механічними та кварцовими калібрами левову частку годинників по всьому світу. Але варто зазначити, що і сейківські механізми стоять у багатьох бюджетних моделях. Крім того, Citizen Group активно розрослася за рахунок поглинання інших відомих імен. Сьогодні до складу корпорації входять американська Bulova, швейцарські бренди Frederic Constant та Alpina і навіть люксова мануфактура Arnold & Son разом із виробником механізмів La Joux-Perret. Проте, як і Seiko, корпорація Citizen має власні преміальні суббренди та унікальні лінійки.
В нашому регіоні про них знають набагато менше, хоча за рівнем виконання та технологіям вони пропонують фантастичний продукт. По-перше, це лінійка The Citizen. Вона відома своїм феноменальним високоточним кварцом із похибкою всього лише до кількох секунд на рік, а також розкішними циферблатами з традиційного японського паперу ваші. По-друге, це більш доступна лінійка Citizen Series 8, яка пропонує складне оброблення сталевих корпусів і круту мануфактурну механіку. Ну а для справжніх поціновувачів високого мистецтва та екстравагантності у корпорації є суббренд Campagnola. Тут Citizen демонструє неймовірні циферблати, розписані вручну, які поєднують у собі ультраскладні годинникові функції з унікальним дизайном корпусу. Тож, коли ми порівнюємо Seiko та Citizen, ми не порівнюємо два логотипи на циферблатах, ми порівнюємо дві різні моделі бізнесу. Seiko – це більш закрита самодостатня екосистема, яка робить ставку на вертикальну інтеграцію, де все створюється всередині однієї компанії – від А до Я. Citizen – більш відкритий світовий гігант, що не боїться розширювати кордони і успішно об'єднує під своїм дахом технології, традиції Японії, Америки та Швейцарії. Порівнювати асортимент та ціни цих двох гігантів завдання не з легких, адже і Seiko, і Citizen мають тисячі моделей у найрізноманітніших сегментах. Проте, якщо ми винесемо за дужки преміальні суббренди, то бренд Seiko все ж таки позиціонується трохи вище. У межах своєї основної марки вони мають престижні лінійки на кшталт King Seiko, Marine Master або LX Line. Ці годинники не виділені в окремі бренди, але їхня вартість подекуди перевищує 5000 євро. У Citizen в рамках основного бренду таких дорогих позицій значно менше. Тому пропоную спуститися на землю і поговорити про наймасовіший та найцікавіший діапазон до 1500 євро. Адже все, що вище цієї суми, як правило, купують уже дуже запеклі фанати. У цьому бюджеті бренди розділили сфери впливу. Якщо ви шукаєте вишукану класику, тут сильніша позиція у Seiko з їхньою лінійкою PSH. Якщо ж вам потрібен надійний годинник на щодень, тут, як на мене, лідирує Citizen, відтік недоступних та функціональних кварцевих хронографів до вже згаданої серії Series 8. Що стосується дайверських годинників, то асортимент у Seiko історично значно ширший. Проте тут працює правило – за однакову ціну Citizen майже завжди вам пропонує трохи більше. Найпростіший приклад – матеріали. Там, де у Citizen еквівалентній вартості вже буде стояти стійке до появи подряпин сапфірове скло, Seiko в багатьох моделях усе ще продовжує ставити своє фірмове мінеральне скло Hardlex. Головна фішка бренду Citizen – EcoDrive. Простими словами, сонячна батарейка, яка стоїть в абсолютній більшості їхніх кварцевих моделей. Звісно, сонячні механізми є й у інших брендів, зокрема і у Seiko. Але за обсягами виробництва, різноманітністю та доступною ціною з Citizen ніхто не зрівняється. Другий козир Citizen – це Super Titanium. Навряд чи хоч якийсь бренд на ринку запропонує вам титановий годинник за такі адекватні гроші. Причому це не просто звичайний титан. Завдяки фірмовому покриттю Duratec цей сплав за своєю твердістю та зносостійкістю перевищує більшість аналогів у світі. У Seiko, беззаперечно, є схожі технології, але вони не настільки масові в бюджетному сегменті. Якщо ж згадати унікальну фішку Seiko, якої не було у конкурентів, то це технологія Kinetic – кварц, який заряджається від коливань ротора, як у механіці. Проте сьогодні ця концепція відходить у минуле. Сучасна колекція Kinetic у Seiko фактично скоростилася до однієї моделі в кількох кольорах, і компанія поступово згортає цей напрямок. Тому знайти якусь ексклюзивну технологію у Seiko в бюджетному класі зараз важко. А що з механікою? Обидва бренди пропонують чудові та доступні автоматичні годинники, але Citizen і тут стартує з трохи привабливішого цінника. У своїй бюджетній моделі Citizen ставить механізми Miyota серії 8200, які за своїми характеристиками є схожими до сімейства Seiko 4R. Обидва працюють на частоті 21600 напівколивань на годину, мають паспортну точність у межах мінус 20 плюс 40 секунд на добу та запас ходу близько 40 годин. А от на наступному рівні Miyota серії 9000 проти калібрів Seiko 6R. І тут характеристики розходяться. Miyota 9000 серії робить ставку на плавність. Механізм працює на вищій частоті 28800 напівколивань на годину, але запас ходу залишається базовим – близько 42 годин. Seiko 6R навпаки зберегли нижчу частоту 21600 напівколивань, але суттєво збільшили автономність. Їхній запас ходу становить до 70 годин,
А це вже серйозна заявка та прямий конкурент для швейцарського Powermatic 80. Що ж, який висновок можемо зробити? Обидва бренди мають просто колосальний асортимент. І коли ви обираєте годинник від одного з них, я раджу завжди дивитися, а що ж у цьому ж бюджеті пропонує конкурент. Як я вже казав, як правило, за однакову ціну Citizen дає вам трошки більше. Проте, щоб наше порівняння не виглядало як реклама Citizen, давайте будемо відвертими. До Citizen інколи виникають питання щодо дизайну. Хоча, звісно, це питання смаку. Крім того, у багатьох людей досі живе асоціація Citizen з суто калькуляторами чи іншою електронікою. Через це в очах деяких покупців бренд втрачає вагу. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, а що обираєте ви? Citizen чи Seiko? Дякую вам за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!